Наверное, ты в поезде. Первый раз, да, в таком поезде едешь, в котором можно полежать. Чистенько, красивенько, да? Расскажи что-нибудь. И там немного слов. Приехал в Львов, а тут жопка. Зайчик, а что ты так прыгаешь, зайчик? Зайчик приехал в израильскую зиму в кроксах и в шортах. Вот это экстремал. Зайчику завтра купим тебе ритузики. А что, зимой так не ходят? Ложки покажу зайчику. Приехали во Львов. И пошли в 10 часов вечера искать, что себе покушать. Вон. И танцующий. Мама, почему стала играть? Покажи Неймара. Да, ну, приключения Неймара во Львове. Деловой. Я пойду. Посмотри, такой деловой. Говори. Ты что? Ну, расскажи свои впечатления. Ехал. Нам повезло, тут футажа нет. Ну, он тут был. Ой, давайте его попросим стоять. Где он? Это куда? На входе. Кто пароль не знает, не пускает. Ну все, вопросы всего пальнут. Как будет на украинской мове, дядька, пильны. И там у него ружбайка есть. Хочешь, он стрельнет? Попроси. Доброго дня. А вы можете постріляти до дитини? Він дуже хоче. Дуже хоче. Спеціально приїхав з Одеси до вас, до гості. Форму не поміняв. Та далеко. Ой, там Українку. А новий мені не скажи. Було зразу. І це коли це ми вже перейшли на натовські форми цього. Де це наша україновська ця от уніформа? Та ще й не вступили, пане. Та в цьому сезоні мода така форма. Добре, що ви вже повечеряли. Шановний пане. Як ні? До нас казали, що випишли на вечерю. Пані, не чіпайте нашу. Забули. Ви будете виходити з карткою чи так? Карточка. Що карточка? Ні, Порошенко. Ні, там де я живу. Пане, в мене багато мала, ми побудуємо. Не направляйте мене на пістоля.
Мы все вот так вот с пистолетом стреляем. А, ты заметил, что здесь? Ладно, тепля. Шануємося. А что вы не стреляете? Ване, відповідно. Ване, то стрельни дамі цього підсапорту. А що, пистони кінчились, чи що? До этого был дождь, утром было градусов 18, мы пришмутились, купили это на мех. Мы идем по центру Львова, в какое-нибудь кафе покушать. Мы направляемся в кухню. Добувають кофе у підвалі. Там добувають кофе? Пошли. Як це? З копьем. Тут можна знімати, але теж не можна. Ой. Ой, кофе як пахне вкусно. Це кофемашина. Видишь, она зерна мешает и сушит, она должна высушить. Перед тем, как делать кофе... Ой, эта штучка сегодня не работает. Какая? Она, которая там по ней кофе бегала. Зараз ми підемо до копальні. Злачне місто. Тут кіт ліхтарики. Опла. Не можна було. Маленький ще не виросли. Каски не поробили. Добрий вечір. Роби дітям каски, тоді будемо давати. Добрий вечір. Добре. Ой, подожди, а можна тут спичку включити? Якась подворотня. Це дітські катакомби, почти те ж саме. Погоди з монетками. Ой, Люся, у мене шапка влетіла. Хто тут за такі кепочки? Майстерня карамелі. О, там їздить карамельний поїзд. Вот он. Тут у нас кто-то прячется. Кто у нас тут живет? Ой, как пахнет вкусно. А что, разрабатывать можно? Так. Вострый, так? Так. Ой, какие конфетки вкусные какие. Карамельки. А, как мы брали тогда? Можно? Конфетки.
всякие конфетки. Мурзончик, ты что, старичок? Ты уже ходить не можешь с нами? Примостился. Так устал. Сколько надо у меня есть? Тут есть такие вот с яблочками, с лимончиками, карамельки киви, карамельки груши. Тут ее карамельки делают. Ой, розочка из карамельки. Видела прикол какой? Пошла, давай, говор, подожди. Вот так, пикай. Мама, мы більше не можемо їсти, але треба. Типа, нічого. Жерти. Ми не можемо, але зараз підемо до іншої дуже таємничої закладу. Знову жерти. Дати ворог. Бо завтра ми будемо нічого не жерти. А ми на завтра купили мівіну за 8 гривень. 3 за 8,24. Ми взяли томатний сок, сосиски. І стопудово, я кажу, ми жерти теж не будемо, тому що прийдемо туди, а там нам дадуть дуже смачну домашню горілку, а потім ще дуже смачну якусь їжу домашню, і ми знову нажеремось, а потім поліземо в чан. У нас є маленька свинюка, тіка, ми з вами її покажемо. Ітан, поверніть. Іди сюди. Скажи, вот. Куплю. Все, що ми не зажремо, он все. Вся мібіна і сосиски – це його. А зараз ми підемо на екскурсію до глясової лампи. Проводити хімічні експерименти. А ребенок хоче Макдональдс. Пить. Это дома сосиски с мивиной. Развернись. Куда? Все, бай-бай. Поднимайся с бухасиком. Зараз у глясовій лампі проводимо хімічний експеримент. Наш піддослідний номер, номер 3, якась зелена, де вона? Зелена настійка. Вона бульте. Ну як? Смачно. І там, що ти скажеш? Ітан. Ітан. А дитина п'є третій день пиво. Клас Тарас на поліконтору. Дитина нюхає, потім чудіт. Спить добре.